почали, я мав матеріал, який я мав використати в себе на будівництві. Я будинок будую. І я цей матеріал першим віддав на цей їжак. І потім ми зробили пост в Фейсбуці, в Інстаграмі, друзі почали постити і почали зголошуватись дуже багато людей. І привозити метал, дуже-дуже багато дзвонити, пропонувати, що нам потрібно. Всі матеріали, все, всі ми забезпечені повністю вже фактично. I'm working in IT industry like a developer, but for now I have an unexpected vacation, I think, because this is more important thing for me just for now, because it's more important for all countries.